Вітаю усіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі. Сьогодні вулицями Бережан вдруге пройшов марш патріотів. За словами співорганізатора заходу Михайла Фалінського, взяли участь переможці усіх етапів дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». На центральній площі міста біля пам'ятника Шевченку учасники гри продемонстрували стройову підготовку. Зараз там відбуваються урочистості. Ми вже провели районні, внутрішкільні, обласні етапи і переможець обласного етапу. Учні 24-ї школи брали участь на всеукраїнській грі. Вони зайняли досить почесні місця, тому що загального місця не було, але почесні місця, призові місця з деяких видів програми вони зайняли. І сьогодні, напередодні Дня захисника України, покрови Пресвятої Богородиці з'їхалися всі. Ті патріоти навчальних закладів для того, щоб взяти участь у цьому марші. Приїхали з усіх навчальних закладів районів області. По загальній реєстрації близько 52 рої. Це приблизно близько 600 учасників. Після завершення урочистостей на центральній площі Бережан учасники маршу патріотів піднімуться на гору Лисоня, де відбудеться нагородження переможців військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». У Тернопільському національному технічному університеті імені Івана Полюя відкрили аудиторію імені Степана Стефурака, військового, який був студентом цього закладу і загинув в зоні АТО. Також біля пам'ятної дошки військовому, що встановлена на стіні університету, відбувся реквієм. Зазначу, Степан Стефурак брав активну участь у Революції Гідності. Навесні 2014 року пішов добровольцем на Схід, був бійцем 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу. Загинув під час мінометного обстрілу 22 вересня 2014 року біля Пісків у Ясинувацькому районі під Донецьком. Більше про відкриття аудиторії і вшанування пам'яті Степана Стефурака ми розкажемо о 17-й. За кавою про борщівську сорочку. Мистецький захід під такою назвою відбудеться о 15-й годині у міській бібліотеці номер 4 для дорослих. 15 вишивальниць з Тернополя, Теребовлі та Хмельницька зустрінуться із колекціонеркою борщівських сорочок Вірою Матковською для поширення і відродження давніх технік борщівської вишивки. Про це нам повідомила виконувач обов'язків завідувача бібліотеки номер 4 для дорослих Наталія Бартух. Детальніше розкажемо о 19-й. Сьогодні о 16-й годині в молодіжному центрі Тернополя відбудеться репрезентація конкурсу громадського проєкту «Молодіжний банк ініціатив». Учасники конкурсу визначатимуть потреби громади та подаватимуть свої проєкти, щоб змінити життя в громаді. Участь у грантовому конкурсі відкрита для всіх молодих людей, які проживають на території громади, каже голова наглядової ради «Молодіжний центр Тернопіль» Христина Біла. Більше дивіться о 19-й годині. Допрем'єрний показ українського військового детективу фільму «Позивний Бандерас» режисера Зази Буадзе відбудеться у Тернополі сьогодні. Основа сюжету фільму – реальні історії воїнів АТО. Одна з акторів фільму – тернополянка Соломія Закордонець. Знімали стрічку близько року в Одеській, Херсонській і Кіровоградській областях. Український військовий детектив – новий жанр в українському кінематографі, каже голова Тернопільської кінокомісії Леонід Бицюра. Фільм доволі непростий і ускладнює ще й те, що фактично розказує про події, які ще до кінця не завершилися на сході нашої держави. Але це вже фільм нового жанру, де присутня і детективна лінія, і романтична лінія. І основний сюжет – це протидія диверсійним групам, які діють власне на зоні російсько-української війни. Фільм в нас власне ґрунтований на свідченнях очевидців. І треба сказати, що режисерська знімальна група вона пішла на доволі такі сміливі кроки, а саме вони перебували в таборі підготовки військовослужбовців.
десь близько 100 чоловік було опитано, зібрано інформацію про деталі, про, скажімо, подробиці взагалі подій на Сході, військових конфліктів, зіткненням з диверсійними групами там і так далі. Розпочнеться показ фільму «Позивний Бандерас» о 19 годині. І на цьому у мене все. Дивіться більше новин у наших наступних випусках і залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше.